Звичайна деревина в його руках перетворюється на справжній витвір мистецтва, бо він один з кращих у своїй справі. Професійно різьбярством пан Петро займається вже близько 20 років, а розпочиналося все із хобі. Починалося і в фіглі, я там собі робив вішачок якийсь. Там у мене є такі роботи, говорив, перший раз таку коробочку на рибалочку, ну, таке я буду складувати гачки, та й фіглі, ну. Далі помало тося втягло, а як їм продав перший вішак, такий з рогом, ну то там з лапками, з рогами. У мене такий адреналінчик ся появив, я почав май заробляти з тим. Чоловік розповідає, зараз нема завдання, за яке б він не зміг взятися. За своє життя створив стільки різноманітних скульптур та картин, що їх не перерахувати. Нині його роботи поповнюють приватні колекції шанувальників різьбярства не тільки в Україні, а й за кордоном. По всьому світу, по Європі всі, по Австрії много є, много в Росії, много є. Є в Мадярщині, є в Італії, є у Франції, навіть в Іспанії є, є в Англії навіть. В Англію забирали роботу, да. Ну, по Україні, по Закарпаттю. Колись пан Петро працював на одну з найбільших виробничих компаній світу – IKEA. Каже, завдяки цій роботі багато цікавого навчився, що згодом втілив у власній творчості. Перший раз вони мене повезли в Австрію 91-го року. Я бачив світ, я бачив, як люди живуть, я бачив, до чого треба йти, до чого треба стремитися. Тиждень ми були на практиці – на підприємстві, що виробляє пили, інструмент. Фірма Мартін Міллер туди називалася. І там директор, виконавчий директор, пан Лоуман, я ніколи не забуду, високий такий був дядько. І він нас возив по музеях, по замках, діючих замках, де хазяєва живуть. Він там ходив, гримав, то в браму, док нас не пущали. Я там бачив много різьби. Оцей стиль – це їх. Працює чоловік переважно з липою, яку цінує за її фактурність та піддатливість. Створює не тільки предмети декору, а й речі повсякденного побуту та навіть меблі. Каже, повністю несе відповідальність за якість кожного власно створеного виробу. Це навіть гаряче можеш класти жирне, жареної, все, що хочете. Це є дерево липа, тому що липа є таке нейтральне дерево. У баню ж кладуть що? Липу, бо липа не воняє, навіть від гарячого не видає смола, не дає ніякий запах посторонній. Кожен виріб нашого сьогоднішнього героя унікальний, і в цьому полягає його особливий стиль. Пан Петро каже, у своїй практиці не застосовує ні 3D-фрезер, ні навіть молоток. А все тому, що звик вкладати у роботи власну любов та душевність.